Понад 2 мільярди гривень. Таких збитків завдала цьогорічна повінь. Стихія 20-та вважається найбільшою на Прикарпатті за останні 50 років. У яких районах ще не встигли оговтатися від паводку та яким чином ліквідовуватимуть усі його наслідки, посадовці обговорили під час наради. Деталі вже за мить. Повінь 2020-го охопила всі райони Івано-Франківської області. Десь стихія наробила незначних збитків, а в інших місцях зруйнувала практично все. Ще досі залитими водою залишаються три населені пункти. До 9 неможливо доїхати. Верховинський район – це 6, Зимброня, село Бестрець, Шебени, Грамотне, Стопні, Кохан – повністю. Косівський район – 3, Шепіт – повністю, Космач, Брустори – частково. Залишилися Прикарпатці через стихію і без газопостачання. Приготувати їжу чи зігрітися не можуть більше 5 000 абонентів у 24 населених пунктах. Є складність відновлення газопостачання по 12 об'єктах. 12 об'єктів – це є складні переходи через водні перешкоди, де потрібно буде змінювати русла рік і там або монтувати бетонні опори, забивати сваї. Світла в окремих будинках також немає. Найскладніша ситуація на Верховинщині. Спеціалісти продовжують працювати над тим, аби це комунальне благо таки було доступним для людей, та паралельно підраховують збитки. Ми орієнтовно прикинули, там більше 20 мільйонів гривень буде коштувати відновлення. Ми зараз звертаємося до, може, написали листа і на ваше ім'я, і звернулися до НКРКП за виділенням коштів для допомоги у відновленні цих мереж. І також очікуємо у вас клопотань і підтримки. Цими днями для ліквідації першочергових наслідків стихії для Західної України уряд виділив понад 700 мільйонів гривень. 480 – для Івано-Франківщини. Кошти резервного фонду, як тільки ви зайдуть, місяць почнете роботи, зразу за місяць будуть біля кожного об'єкта будуть перевірки і в тому числі правоохоронними органами. Я наголошую на якості, на прозорості і на такому технічному виконанні цього завдання. Наразі збитки, яких завдала стихія, продовжують підраховувати.